Сегодня мы находимся в центре Киева на крутом мероприятии, которое называется Fashion Awards, битва детских модельных агентств. И сегодня мы с Main People командой узнаем первыми, кто же выиграет, а также что творится за кулисами. Тут багато дизайнерів та дітей-моделей. Вони дуже нервують, а ми будемо за ними слідкувати. Сьогодні ми знаходимося на модному заході «Битва дитячих модельних агентств України». Мене звати Роксолана, і якщо тобі цікаво, ходім за мною. Привет, девчонки! Я знаю то, что вы участвуете в битве модельных агентств. У меня такой вопрос. Волнуетесь ли вы перед своим выходом? Совсем немножко. Нет. Нет. Да. Да, волнуешься. А почему? Ну, не знаю. Еще стесняюсь. Еще. Да. А почему именно вы не волнуетесь? Вы, наверное, долго находитесь на сцене? Да. И вы совсем не боитесь? Совсем, совсем. Доброго дня! Це платье підійде для моєї лялечки? Чи це для діток? Привіт! Це платье для маленьких дівчаток, таких як ти. Але ми можемо пошити і на лялечку твою. Скільки років це існує цей бренд? Як він називається? Називається наш бренд Family Look. Це одяг для маленьких дівчаток та їх мам. Ми зовсім недавно на ринку, всього лише рік. Дякую. Дякую. Forever through this, I don't know how to stop.
Здравствуйте, Оля. Я вас знаю как очень талантливого дизайнера, который создает просто офигенные костюмы, платья. А скажите, пожалуйста, как вы узнали про этот курс? Мне пришло приглашение на почту, я ознакомилась с условиями, меня заинтересовало, мне понравились детки-модели, и я решила принять участие. Спасибо. Вот как долго вы уже работаете дизайнером? Я дизайнером работаю 3 года, но до этого 5 лет я была помощником дизайнера Андре Тана. О, круто! А что вас вдохновило на свои эскизы, на свои работы, вот чтобы создать эти вот свой бренд одежды? Моя дочка, она шла тогда в 1 класс, моя Сонечка, и она стала лицом бренда. Я для нее делала коллекцию для школы. И эта коллекция понравилась многим. Я решила сделать ее в большом объеме. Ну да, ваша одежда просто великолепная. У меня очень куча ваших нарядов. Спасибо большое, желаю вам удачи. Спасибо большое, ты очень красивая девочка, у тебя очень большое будущее. Спасибо. Спасибо. Друзья, подивіться, яка у мене краса на голові. Я хочу дуже познайомитися з цими людьми, які роблять такі красиві речі. Як ви це робите? З великим задоволенням. Хочу, щоб ви були прекрасні, такі маленькі принцеси, і були в моїх прикрасах. Дякую. Скільки років ви цим займаєтесь? 2 роки. Дякую. Mic check, trap check, sex drive, NASCAR, crash it like the NASDAQ, more than you can expect, everything except jealousy and envy, we gon' move on past that, strong past that, ooh girl, bad back, with a cash at, don't forget the hashtag, pretty, pretty, so sedated, work it out, muscle memory, get the money, my ability, until the end, 2000 infinity, I put it in, now that you feeling me, look how I'm killing it, leaving the dealership, yeah. You ain't got internet, ain't heard. Just left a Benedict, I got them benefits, did it deliberate, guilty to proven innocent. Зараз на 1-му поверсі проходить великий конкурс, а ми знаходимося на 2-му поверсі, де дівчата готуються до конкурсу. Ми з моєю подружкою вирішили взяти інтерв'ю у Соні, одної з учасниць цього конкурсу. Соня, я знаю, що ти приїхала з Одеси і ти дизайнер. Що ж тебе вдохновляє? Мені дуже вдохновляють інші дизайнери, їх колекції, галереї, картини і багато-много різних інших людей. Знаю, що ти участвуєш з групою Main People, а як довго ти з ними сотрудничаєш? Ну, где-то год, а то и больше. Спасибо большое, желаю тебе победы. Дуже сподобалося це платьечко. Де можна його купити? Ти можеш приїхати у місто Вінниці і придбати його у нашому магазині. Або можеш замовити його через інтернет. Дякую. Hale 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 oh.
yes. Come as you are, come as you are. Alle, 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 oh. Alle, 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 ah. Alle, alle, oh. Alle, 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 ah. Alle, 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 oh. Alle, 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 ah. Alle, alle, oh. For you, the storm in your eyes, in your eyes, in your eyes.
cannot escape from me. The gods above and our destiny. You cannot escape from me. The gods above and our destiny. Ale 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 oh. Ale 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 oh. Ale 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 oh. Ale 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 oh. Ale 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 oh. Ale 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 oh. Ale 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 oh. Come as you are, come as you are.